Ворожі безпілотники чи не щодня тероризують мирне населення Миколаївщини, вилітають переважно вночі і рухаються вздовж житлових кварталів. Так, уночі, проти понеділка, під час роботи сил ППО уламки збитого шахеда впали посеред приватного сектору. Наслідки бачила Марина Михайловська. Від ранку без світла, без вікон та без даху. Прокинувся від першого взриву. Такий дуже гучний був. Вибіг на вулицю, дивлюся, горить. Думаю, розтягну шланги, буду тушити. Я тут рядом ж. Коли мені сусідка кричить: «Тітя Петя, тікайте, другий летить». Збитий ворожий шахет звалився в приватному секторі біля житлового будинку. Зайнялася і оселя, і автівка, що стояла поруч. А вибуховою хвилою наробило лиха ще й сусідам. Вилітали вікна, рами пошкоджені, повиривало шифер з криші, забор пошкоджений, гаражні ворота. Після двох вибухів пошкоджені понад 20 домогосподарств на кількох вулицях. Будинок Олександра Васильовича – один із тих, які пошкоджено найбільше. Сам чоловік майже не бачить, а його дружина 5 років прикута до ліжка. Подружжя чудом вижило. Вікно полетіло на мене, я вкритий, баба вкрита. І от ця вся дребідень полетіла на мене через вікно. І штори, і занавески, все на мене. Будинок пошкоджений всередині та зовні. Літню жінку Червоний Хрест доправив у лікарню, бо залишатися вдома в таких умовах їй небезпечно. Тут повністю було зруйновано дах, саме зняло покриття верхнє, ось шифер, черепиця, я навіть не знаю, що тут було. І зараз його постаково відновлюють. Це якраз той будинок, який найбільше постраждали, в випадку того, що саме тут проживали люди. Будинки в околиці, які так само постраждали, не менше здавалися по зовнішньому вигляду, там в більшості своїх люди не проживали або не були в цей час на місці. Загалом, внаслідок падіння уламків безпілотника травмовано 11 місцевих жителів. Більшості медики надали допомогу на місці. Найнагальніше питання тепер – відновлення осель. У цьому допомагають комунальники. Одна бригада працює на дахах, інша забиває вікна. Необхідні матеріали видали і людям. Хто може, самотужки ремонтує житло. Марина Михайловська, новини, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».